Рівно рік тому не стало видатного спортсмена-автогонщика Вадима Нестерчука. На тренуванні в Об'єднаних Арабських Еміратах серед пустелі у нього зламалося авто. Допомога забарилася всього на півгодини. Пілот загинув від теплового удару. Вадим Нестерчук – перший в історії українець, який виступав на легендарному раллі «Дакар» в українській команді. Він був переконаний, нічого неможливого немає. І колись українці обов'язково виграють «Дакар». Ну, не золота, а тверда. Ну, нормально. Ну, це вже четверта в колекції. Вже, напевно, думки про наступний «Дакар», тому що вже якби все пережито, там проаналізовано, і далі вже в голові відклалося, далі вже рух вперед. Все його життя було пов'язане зі спортом. Фактично все зароблене Вадим Нестерчук вкладав свою команду і щиро пишався, коли піднімався жовто-блакитний прапор і лунав український гімн. На «Дакарі» всього за 4 роки він перетворився з нікому невідомого українця-фаната на потужного суперника. Але навіть в боротьбі за чемпіонство залишався людиною. Часто навіть на шкоду собі. І суперники це цінували. У них коробку порвало. Так що в них було питання, чи вони фінішують на «Дакарі» чи ні. Вадиму огромне спасибо. Ми практично там немножко постояли, і Вадим жалко потеряв там час. Нині в його робочому кабінеті майже нічого не змінилося. На стіні – вирізки з газет та журналів. І лише в кріслі керівника – дружина. Каже, тільки після того, як Вадима не стало, почала вникати у великий бізнес. На зльоті поймала його смерть. Много всього осталось доділювати. Ну, тут вектор, який він задав. До сих пор йдемо на цих ідеях. Кожну вільну хвилину успішний бізнесмен присвячував тренуванням, а найбільше любив підступну пустелю – Рубель-Халі. Дрібний пісок у день тут розжарюється до неймовірної температури, інколи навіть техніка не витримує. Відмовити Вадима від ризикованої поїздки було не під силу нікому. Я бачила, як блістять його очі, бачила, що без цього він не може. Як його зупинити? Не зупинити. У нього девіз був – «We never stop». Нестримним він залишився і в пам'яті всіх, хто з ним працював. Нестерчук не мав манії величі, але в нього була одна мета. Показати, що українці ні в якому випадку не гірші усіх інших, а навіть іноді і краще. Тому що він говорив завжди про те, що він хоче створити саме українську команду, в якій будуть українські механіки, українські штурмани, український пілот, український навіть автомобіль. Мрія Вадима здійснилася уже після його смерті. Нове ралійне авто створили механіки Six Ukraine, саме такі. Таким, як хотів Нестерчук. Нова машина на 10 см довша, трішки вища, має просторішу кабіну. А найголовніше – потужніший двигун. 350 коней під капотом мали вдовольнити вибагливого замовника. Вона відрізняється майже всім. Тут лобове скло від заводського автомобіля, двигун знову ж таки модифікований. І редуктора, можна сказати, що майже заводські. Все остальне тут це не завод, це там щось ручна робота, щось спеціально для спорту виготовлене. Нове авто відповідає всім вимогам Міжнародної федерації автоспорту. За кілька днів машина пройде перше справжнє випробування бездоріжжям, а далі – в бій. Заповітна мрія Вадима Нестерчука – збудувати власну машину українського виробництва таки здійснилася. І хоч цього року вона готова до «Дакару», але поїде на ній хтось інший. Андрій Ковальський, Максим Костенко, «Факти ICTV».